Привіт всім, зараз повертаємося вже в мешкання. Немного перекусили на вулиці. Думаю, ще роботи хватає. Воскресне діло. Класна коляска, взагалі їде. Просто завдю денег. Дивіться, яка класний кебаб. Можна ввечері теж дихати. Було б, кстати, хороша ідея. Дихнуть. Йдемо сюди? Вийдемо. Я не знаю. Вийдемо, так. Да. Темніє помаленько. Да. Завтра будемо рішати питання. Насичений день у нас буде. Будемо рішати питання із семейним садиком. А також будемо рішати питання із і мешканням, і чим ще. Це все будемо рішати. Робота. Забота, проблеми немає, якщо не боятися і просто дзвонить, делать, питатися щось, то я думаю, проблем не буде взагалі ніяких. Можна любую роботу знайти, і в тому числі і легально, і нелегально. Любые документи можна зробити. Это, ну, проблеми не составили. Яке ти там щось за число говорила какое-то, да? Да, ти помнишь, какое сьогодні число? Ну, 13. А сьогодні у Емми день рождения. 9 місяців нашій дочці. 9 місяців исполнилось. Да. Можете написати поздравление в коментарях.